Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Тему «Неорганічні речовини і їхні властивості» ми розпочинаємо вивчати з неметалів. Сьогодні ми пригадаємо розміщення неметалічних елементів у періодичній системі, узагальнимо особливості електронної будови атомів і іонів неметалічних елементів, дізнаємося про явище алотропії, пригадаємо фізичні властивості деяких неметалів. Якщо у періодичній системі провести діагональ від бору до астату, то неметалічні елементи розташовані праворуч. Це елементи головних підгруп. Неметалічних елементів набагато менше, ніж металічних. Це деякі P-елементи і два S-елементи – гідроген і гелій. На зовнішньому енергетичному рівні електронної оболонки атомів неметалічних елементів різне число електронів – від 4 до 8, у бора – 3. Зазвичай атоми неметалічних елементів в окисно-відновних реакціях приєднують електрони і набувають стійкої електронної конфігурації інертного елемента. Наприклад, розгляньмо будову електронних оболонок атома та аніона сульфуру. Сульфур – неметалічний елемент третього періоду шостої групи головної підгрупи. У атома сульфуру – 3 енергетичних рівні – і на останньому рівні 6 електронів. Сульфур виявляє неметалічні властивості. Він приєднує 2 електрони і перетворюється на аніон. Атом і аніон сульфуру мають однаковий заряд ядра – плюс 16, але різне число електронів – 16 і 18 відповідно. Неметалічний елемент може приєднати стільки електронів, скільки йому не вистачає до завершення останнього енергетичного рівня. У природі загалом неметалічні елементи більш поширені, ніж металічні. Вони утворюють як прості речовини, так і складні. Карбон, гідроген, оксиген, нітроген, фосфор і сульфур є основою живих систем. Атмосфера складається переважно з азоту і кисню. Це прості речовини, утворені нітрогеном і оксигеном. У повітрі є домішки інертних газів, водяної пари, вуглекислого газу та інших сполук. Головним компонентом гідросфери є вода, а в ній розчинені гази, які входять до складу повітря, солі сульфатної, хлоридної, карбонатної та інших кислот. Найважливіші природні сполуки неметалічних елементів – складники корисних копалин. А у Всесвіті переважають гідроген і гелій. Оксиген – найпоширеніший елемент на Землі, гідроген – у Всесвіті. А тепер давайте поговоримо про сполуки неметалічних елементів. Їхні властивості, як фізичні, так і хімічні, зумовлені, перш за все, особливостями будови речовини. Як впливає будова речовини на фізичні властивості утворених неметалічними елементами простих речовин? Проаналізуємо залежність деяких фізичних властивостей речовини від їхньої будови. Неметали молекулярної будови можуть бути газами, наприклад, азот і кисень, рідинами, наприклад, бром, твердими речовинами, наприклад, йод. Неметали атомної будови, наприклад, алмаз, графіт, силіцій, бор, тверді. Зверніть увагу! Атомну будову можуть мати і складні речовини неметалічних елементів, наприклад, карбарунд, формула силіцій С, і кварц, формула силіцій О2. Температури плавлення речовин молекулярної будови низькі, атомної – високі. Речовини молекулярної будови найчастіше є діелектриками, атомної – по-різному. Деякі неметалічні елементи утворюють дві або більше простих речовин. Явище, при якому один елемент утворює декілька простих речовин, називають алотропією. А прості речовини називають алотропними модифікаціями. Алотропні модифікації оксигену. Для оксигену існує дві алотропні модифікації – кисень – формула О2 і озон – формула О3. Отже, давайте порівняємо прості речовини кисень – О2 і озон – О3.
Кисень і озон мають однаковий якісний склад, але різний кількісний склад. Тому в них відрізняються молярні маси. Молярна маса кисню – 32 грами на моль, озону – 48 грамів на моль. Відносна густина за повітрям цих речовин також відрізняється. І це пов'язано з різницею в молярних масах. Кисень без запаху. Озон має специфічний запах. Кисень – безбарвний газ, озон – блакитний. Температура кипіння кисню – -183 градуси за Цельсієм, а озону – -112 градусів за Цельсієм. Розчинність у воді у кисня – 4,9 мілілітрів в 100 грамах води, а озону – 49 мілілітрів в 100 грамах води. Кисень – активна речовина, і хімічна активність у цієї речовини висока. У озона більш висока хімічна активність у порівнянні з киснем. Спільним у цих речовин є те, що вони утворюють кристали молекулярної будови. В атмосфері є невелика кількість озону, який зосереджений в озоновому шарі на висоті від 20 до 25 кілометрів. Озон утворюється із кисню під впливом космічної радіації або електричних розрядів. Озоновий шар затримує шкідливу частину ультрафіолетових променів сонячного світла. Алотропні модифікації карбону. Серед алотропних модифікацій карбону є речовини атомної будови, алмаз і графіт, а також речовини молекулярної будови, фуллерени та карбін. Поклади графіту є у Кіровоградській і Запорізькій областях. Алмаз – безбарвна кристалічна речовина, не проводить електричний струм, найтвердіша серед природних речовин. В алмазі кожен атом карбону сполучений ковалентними зв'язками із чотирма іншими атомами. Графіт – темно-сіра речовина з металевим блиском, проводить електричний струм. Атоми карбону розташовані окремими шарами, що утворені плоскими шестикутниками. Кожен атом карбону пов'язаний з трьома іншими атомами карбону ковалентними зв'язками за участю трьох валентних електронів. Четвертий електрон не локалізований. Відстань між окремими шарами більше ніж удвічі перевищує відстань між атомами у шарі. Графіт має шарувату будову, завдяки чому він м'який. Молекула фуллерену С60 бакібол за будовою нагадує футбольний м'яч і складається з 12 п'ятикутників і 20 шестикутників. Фуллерени отримали свою назву на честь Річарда Бакмістера Фуллера, американського архітектора. Карбін – кристалічна лінійна алотропна модифікація вуглецю. Карбін – кристалічний порошок чорного кольору, напівпровідник. Алотропні модифікації сульфуру. Сульфур утворює кілька простих речовин. У вузлах кристалічних граток моноклінної і ромбічної сірки розміщуються молекули С8. Але порядок розташування цих молекул різний. Якщо сірку розплавити, а потім вилити в холодну воду, то сірка застигає в масу, схожу на пластилін. Це пластична сірка. Вона складається із ланцюгових молекул, які з часом руйнуються. В Україні є поклади сірки у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях. Алотропні модифікації фосфору. Фосфор утворює декілька простих речовин, найважливішими із яких є білий і червоний фосфор. Білий фосфор має молекулярну будову, а червоний – атомну. Білий фосфор має часниковий запах, дуже отруйний і активніший за червоний. За звичайних умов білий фосфор окиснюється з виділенням енергії, а під час нагрівання до 50 градусів за Цельсієм займається. Тому його зберігають під водою. Підсумуємо. Неметали – прості речовини, що утворені неметалічними елементами. Деякі неметалічні елементи утворюють декілька простих речовин. Таке явище називають алотропія.
Більшість неметалів мають молекулярну будову, деякі – атомну. Неметалічні елементи можуть утворювати складні речовини атомної будови – карбарунт – формула силіцій С і кварц – формула силіцій О2. Неметалічні елементи більш поширені, ніж металічні. На цьому у мене все. Для закріплення матеріалу заняття виконайте, будь ласка, тестові завдання. Дякую за увагу. До зустрічі!